Брусилівська громада опинилась за 15 кілометрів від активних бойових дій. Тут мало не кожен мешканець доклав надзусиль, аби допомогти своїй країні та своєму народу. Попри те, що постійно лунали вибухи та сирени, люди працювали беззупинно. З нагоди Дня Незалежності України народний депутат Арсеній Пушкаренко нагородив небайдужих жителів громади. І старости, і медики героїчні наші, і підприємці, які сьогодні були. Ці всі люди згуртувалися, вся громада згуртувалася і допомагала. І я дуже пишаюсь і дуже щасливий тим, що сьогодні міг з тими людьми розділити сьогодні свято, День Незалежності, подякувати їм, це також найменше, що можемо зробити, подякувати їм за їхній героїзм. Найближчим до ворога опинився Ставищенський старостинський округ. Очільник зізнається, навіть попри те, що на територію прилітали ракети, а зовсім поруч чутно було відлуння тяжких боїв, усі мешканці згуртувались та почали діяти з перших секунд. Було як одне ціле. Ні одного я не почув голосу, що ми робимо не так. Ні одного разу я не почув про те, що там ми це не потрібно. Було рішення прийнято так. Копати яму, пісок, мішки набирати, копати окопи, переносити, поселяти, готувати, навіть організувати і сірку в тому самому дитячому садочку, і харчування, і інші процедури. Відповідно, я знаю про те, що кожен з нас, наших жителів, вклав великий, менший вклад, але в ту перемогу, яка вже почалася в нас. На території округу розгорнули медичний пункт, облаштували операційну, зустрічали, годували та розміщували переселенців, а також надавали допомогу військовим. До робіт залучені були усі – від маленьких до великих. Включилися й усі освітяни. Вихователька місцевого дитячого садочку стала мамою не лише для своїх дітлахів, але й для усіх наших захисників. Саме перше їм треба було це добре слово – зустріти їх з посмішкою, з обіймами, нагодувати. Так як кожна мама свою дитину каже, що чужих дітей сьогодні просто не буває. Для мене всі діти, так мене і прозвали мама Алла, всі бійці. Біженцям окремо ми додавали своєї сили, працювали з дітками маленькими, психологами. Для військових ми працювали, допомагали їм і прати, і шити, і готували їжу. Активно працював економічний фронт громади. Підприємці залишалися на місцях та надавали свої послуги безкоштовно. Допомагали технікою, продуктами та матеріалами. Та головне – підтримували дух людей та підтримували державу фінансово. Не можна робити того, во що ти не віриш. З самого початку я не сумнівалася ні на хвилину в тому, що ми переможемо. Ми зробили насадження капусти, огірків. В чомусь ми були успішні, в чомусь не дуже, але це нам допомогло саме в березні згуртувати людей і дати їм надію в те, що буде добре. Та все ж найбільше навантаження взяла на себе місцева лікарня, виявивши при цьому найбільший героїзм. В день до закладу надходило до 20 пацієнтів. Допомагали лікарям колеги з Київської області. Та кожен хворий залишився живим. Були і цивільні, були переселені, були іноземці. У нас от в даному на четвертий день, по-моєму, китайська сім'я попала, двоє діточок, півтора місяця, чоловік поранений в спину, там така важка травма. Ми також надавали, вчили китайську мову. Ви знаєте, нам, як сказати, не те, що повезло, лікарі досвідчені, вже з досвідом, тому бойова травма, вона має специфіку, але вони справилися все на відміну. З нагоди свята в громаді згадали й тих, хто ціною власного життя виборював і продовжує виборювати нашу незалежність. Аби їхній подвиг пам'ятали віками, в Брусилові збудують невеличку капличку, яка стане нагадуванням про справжню вартість нашої свободи. Має бути покрова наших воїнів, наших солдат, Божа Матір, є ікона покрови, де вона тримає. А під низом всередині вибити імена тих, хто не повернувся. Тих наших громадян, жителів нашої громади, які не повернулися. І щоб люди, віддаючи їм шану, могли зайти, поставити свічечку і прочитати ці імена. Вони мають жити в історії, вони мають жити в нашому розумінні. Вони мають нагадувати
наскільки небезпечне є наша байдужість, безвідповідальність. Спочатку повномасштабного вторгнення брусилівська громада втратила 8 своїх синів. І їхні імена вже будуть закарбовані в капличці назавжди. Довкола споруди також планується створити парк захисників і захисниць України. В свою чергу Арсеній Пушкаренко запевняє, зберігати пам'ять про героїв – одне з головних завдань влади, тому що саме їм ми завдячуємо нашою незалежністю. Без історії нема майбутнього, без пам'яті нема завтрашнього дня. І та ціна, яку сьогодні платить наш народ, звичайно, що це дуже висока ціна. І ця каплиця, яку ми сьогодні задумали з головою Володимиром Гребенцем тут поставити для пам'ять про наших захисників, про наших героїв, це найменше, що можемо зробити, але ми зобов'язані, ми і наші майбутні покоління, пам'ятати цих людей, пам'ятати цих героїв.